Дисклеймер. Мої відео носять суто розважальний характер. Але прошу не забувати, що війна все ще йде. Донатьте на ЗСУ. Не проявляйте байдужість. І будьте свідомими. Дивіться і підтримуйте українське. Що ж, відразу починаємо з доволі цікавої битви, скажу я вам. В принципі, на мапі компанія покрощує відбувається, а зараз на Турика напали дворфи хаосу. Як ви бачите, шиї взагалі не на нашому боці. А від цього ще цікавіше буде. Всім розібратися. В принципі, де нам краще поставати на це все діло? Тут є камінець ось цей. І більше я тут нічого такого і не бачу насправді. Хіба що десь тут можна ще забитися в куток. Як я люблю. Або ще ось тут назад піти трохи. Там я дивлюсь також непогано, але тут трохи нерівності. Тому можуть бути проблемки. Краще тут. Тут порівніше поверхня. Давайте сюди. Так, групуємо вас. Наші щитовички. А тут трохи зміни по армії. Тут ще один ковалір з'явився. Хай набирається досвіду. І Тан. Він тут тимчасово, але також непогане підспір'я для армії буде. Так. Чим подалі від лінії ворогів? Катапульти. Далі арбалетчиків. І також сюди щитоносців. Інші також в задні ряди. А, в принципі, Торик може спробувати їм трошки понавалювати. У нього є і регенерація, в нього є пара корисних заклять, котрі не потребують обережності в тому плані, що вони перезаряджаються весь час, а не одноразові. Так, ну і плюс він зараз подивився, що там по ворогам у нас. Ага, для цього тільки треба йому дуже близько знаходитись до ворогів. Ось з цим проблемочка виникає. Так, даві. Ага, вони йдуть звідти. Треба трошки перевстановити тут все. Повернути наші катапульти і повернути арбалетчиків. Інше, в принципі, не окей. Якраз може виманю. Що в нього тут є? В нього є небесні тільці. В нього є також на небесному тільці герой, лорд. І Ламасу. Виходить, так, Ламасу тут є. Бо, грубо кажучи, три небесних тільця, плюс герой, чародій і плюс Ламасу. Така собі комбінація. І мало того, у нього абсолютно немає зеленошкірих. Всі його війська – це дворфи. І це вкрай поганюче, бо це означає, битва не буде легкою. Так, ладно. Давай, Ламасу, давай, підходь, курв'яка. Розвертайся, Торик. Стріляй. По навісній траєкторії. Окей, непогано. Так, арбалетчикам вимкнути перестрілку якраз треба. І вони в радіусі арбалетчиків. Окей, давайте спускайтеся. Спускайтеся, включаємо бонус збуженням бою. А, навіть катапульти намагаються тим понастрілювати. Окей, Ламасу наповину вже дохле. Дохле. Герой вирішив не лізти. Ми можемо, в принципі, собі зараз тут руну... Яку взяти? На розкову броні, ну у нас вже є. На супротив ушкодженням. Щоб вони нас не зачіпали ніяк. Так, все. Ламас утікає, все. Остаточно втік. Далі. Займемось небесним тільцем. Він сильніший за Ламасу чи ні? Ну так, він сильніший за Ламасу. Дивно, я чомусь думав навпаки. Так, відходь. Відходь і хілься. Так, вони дуже дивно діють поки. Ну, хоча що я хочу, штучний інтелект. Ну давай, спускайся. Поки ти тільки фігньою страждаєш. Так, це є.
Додавав собі шкоди трохи. Все прекрасно, по ньому тут навалюють. Дай Боже. Тільки, напевно, я вироблю катапульти. Мені ще здається, що вони більше Торику шкоди наносуть, ніж ворогам. Так, і катапульти, розвертайтеся. Бачу ворогів. От по ним і навалюйте. Так, кидаємо у нього. Ага, не можемо кинути. Все, відходь. Тут, в принципі, окей. В принципі, тівець один вже майже дохлий. Тут по ним навалюють катапульти. І приперся герой. Спробуйте ось так. А мені цікаво ще один момент. Ще ось так зроблю. По ним сильно вгаситься зараз? Взагалі не зачепило майже. Ладно. Бафаємо собі силу. Так, тут ворожий герой трохи в прольоті здихає. Пів хп вже немає. Молодець. Давайте ще ось так зробимо. Кинемо в нього закляттям. Пішло. Промазало. О, точно, я ж забув, треба... Ага, вже не зможу. Ладно. Так, де там наш герой? Там. Займись ними. Так, так, так. Тут. Повільнім трохи. Тут пішли вороги. Нам файно б для початку розібратися із дальньобійними загонами. Так це все діло є. Торик, в принципі, йде в атаку. Якраз будеш перезаряджати в собі здібність. Так, тут вмикаємо це. От курвяки. Ухиляюся, типу. Так це діло є. Все, герой тікає. Так, арбалетчиків відступаємо сюди, відпускаємо. Тут закінчилися набої, окей. Тут у одного з ковалів можна взяти руну атаки. От сюди кинути. Ой, вибухом. А тут навпаки руну атаки задіяти. Так, тут зараз перезаряджається здібність, і він, якщо встигне таких звіздюлеїв, зараз наваляє тут. Так, це відступає, ага. Це відступає. Займіться ось цим ділом. Куди, блядь, ці кляті катапульти шмандюрять? Утримуйте позиції. Так. Прекрасно. Так і стійте. Зараз вам буде дуже добре. І удар. Грубо кажучи, цілий загін здох. Так, арбалетчик ще живий. Ще з набоями. Займись тоді ворожим лордом. Так, тут тілець ворожий. Оце вкрай неприємно. Хай ними займуться вони. Ху-ху-ху-ху-ху-ху. Нам тут катапульти нищить. Займіться цим. Так, тут вони виносять. Це файно. У Торика відновилася здібність. Давай наступний раз. Так, тут накинути на всіх руну атаки. Це ворожий лорд здох. Так, Торик, займись, напевно, ось ними. Накинути на всіх страх. Так, тут. Тан, займися підкріпленням ворожим. Так, тут спину вдаримо дворфами. Тут. О, як добре, що тут всі так стали, дружненько. Так, дві катапульти вже втекло від нас. Прекрасно.
Вгасимо закляття. Не настільки ефективно, як я сподівався, але непогано все однак. Так, тут це все діло є. Так, тут є руна ще одна атаки. От сюди можна. Короко допомогти. Давай. Так, а тут інфернальна гвардія, до речі. Їх по-хорошому треба першим виносити, а не останніми. Так, бідні катапульти, їх нас, походу, і не буде після цього. А, все, вони тікають. Просто цікаво, як інфернальна гвардія переносить шкоду від цієї здібності. Ай, коротше, ладно. Перша перемога. Окей. Ні, ми навіть нікого не втратили. В принципі, винесли їм всіх трьох утючих загонів, прокачаного лорда, і непогано потріпали їм війська. Вкрай і вкрай непогано. Але все ж таки не те, чого я ще хочу. Я хочу, щоб тут всі були рунні ковалі. І у мене такий загон, щоб збирати стеки із героїв. Напевно, найкраще для цього підходить Ізабелка, до речі, фон Карштайн, із її вампіршами. То прям вбивча мішанина. Всі регенерують, у всіх є магія. Ну, магія то таке, але все ж таки. У всіх є верхові тварини, скакуни. І так, сподіваюся, зараз підкріплення ніякі не підійде. І, в принципі, навіть не всі, там вистачить одного влада, котрий буде кастувати вітер смерті, і це буде ворогам кінець. У нас тут позагинула купа ворогів, в принципі. Що тут відбувається в нас? Так, поселення пограбоване. Не забрати. Тамурхан, учинка повелитель, володар червів, оголосив нам війну. В принципі, я так і думав. Ми позахоплювали тут території Дзінча, і я віддав їх Ограм, тому що, по-перше, відновили з ними стосунки про напад, ось домовленості. А по-друге, ці території тепер не відійдуть хаоситам, тому що вони з хаоситами не воюють. Мене це радує. Але все загалом йде в тартарари тут. Унгрім утримує оборону. Я залишив його тут. Непокоїть мене тільки цей кордон трошки. Тут я бачив, йшли союзнички десь. А, ні, це не вони. Так, тут, ага. Тут відновилися втрати в нас, в принципі. Бо ми на своїй території. Тут ось якраз він відступає. Недалеко він відступить. Так, відновлюємо втрати. Мені цікаво, які в нього тут війська. А, це шахти. Це не основне поселення. Які тут все ж таки? Тут хоб-гобліни. Окей, можна спробувати, ми не дістаємо. Тоді беремо в оборону. І спробуємо ще раз зараз дійти сюди. Так, у нього тут що? Давайте вкачувати, я не знаю, чому я так пізно вкачуваю зараз. Вкачати на стрімку блискавичний удар. Щоб битися з однією армією, а не з декількома відразу. Так, тут. Коваль вкачав аж 4 рівня за один бій. Прекрасно. Я розібрався з загартуванням. Спочатку треба героя вигнати з армії і запхати обратно. І буде на варіант 3 опції. Або розвідка, і він нам дає артефакти з якоюсь імовірністю. Або нагострити зброю, збільшення атаки, або збільшення броні. Ось, один вже у нас займається, в принципі, зброєю, тому цього ми вкачуємо на броню. Так, це ж ти. Виходить. Виходиш. І ось, загартувати броню. Непогано виходить. Далі. О, все, рунмайстер. Прекрасно. Ще один прикол я не помітив, і про нього трошки забучено, коротше. Так, зменшуємо ще опір снарядом. Тутешнім військам. Не те, що воно дуже нам потрібно було, але все ж таки.
Торика. Локус сили. Великий локус сили. Ні, це вибух. Окей, я зрозумів. Коли хтось кастує закляття в радіусі дії, то наноситься їм шкода. Непогано. Т-т-т-т-т. Хва до погибелі. А де я бачив цю прекрасну здібність? Чи я вже в очі довбуся? Коротше, здається ж, у нього є здібність, котра... О, ось! Майстер старовніх знань. Тобто, поки він перебуває у ближньому бою, раз у 20 секунд у нього скидаються усі руни на 5 секунд. Ну, по суті, грубо кажучи, це зменшення перезарядки. Але вкрай корисне, якщо так подумати. Так, у Тана ще 3 рівні додалося. Тана я вкачаю на захист, щоб він танкував, поки Торик буде намагатися прибити всіх і вся. Почався новий у нас, нова ера розплати, і я тільки до другого рівня зміг це зробити. Тут нам оголосили норскійці. Я не пам'ятаю, чи вони того разу оголосили, чи поза кадром. Вони відбили у нас ці два поселення, тому що в них хоч і були тут стіни, я зробив, але цього було недостатньо. І зараз вони йдуть сюди, але вони тут нічого не зроблять, тому що тут прям оборона-оборона. Я ще виставив гарнізон із героєм додатковий. Так що вони навіть щось зроблять. Кисловіти забрали наше поселення. Тут вже були нургліти прийшли. І кисловіти з ними зарубалися. В принципі, окей. Най буде, в мене є чим зайнятися і без цього. Я не те, щоб сильно за територією женуся. Територіями. Ось. Останки тут намагаються якось вижити. Тут ми Дзінща присікли. І виходить, що ідемо тепер на всі його поселення. Продовжити облогу. Не буде так. В нього залишилось 4 поселення. Якщо ми ще трохи сюди пройдемо, то якраз присічемо усю небезпеку хаоситів. Хоча, я думаю, навіть так будуть все однак лізти усілякі мародери, яким належать ось ці от території. Або. А, вони васали, виходить, легіона екстазу. Тоді зрозуміло, чому вони все ще живі. Окей. Не зрозуміло до кінця, як тут опинився ось цей чувачок. Як він пересік стіни, і що він тут намагається зробити. Але ладно. Його бажано також. І по суті, якщо ми розберемося тут, то згори, з півночі, у нас небезпека зникає. Залишається ось тут ця частина пусток хаосу і норскійці. Таке. Тут Ельспет дуже файно позачищала все, що могла. Маріенбург все ж таки пав. Бідний Маріенбург. Його забрали норскійці. Наскільки я бачу, гоблінів тут більш немає. Залишилося орки раз. Норскійці. Стоп. Ні, це норскійці, окей. Орки раз, норскійці два і хаосит ось цей Фестус. Нургліт ще один. Щось нас якось нургліти підзайобують з усіх боків. Якось так. Так, Торик своє відвоював. Унгрім своє тримає позицію. Тут він іде на зустріч ворожим норскійцям. І тут ми захопили ще порт надвишеності. Трохи понесло втрат. Тут би ще була армія цих мстива гвардія. Мстива гвардія, ну ми зрозуміли. Ці, що займаються образами. Вирішувачі образ. Я весь час забув, як вони називаються. Так. То вони трошки підпомогли тут. А так, тут армія у нас трошки прореділа і треба відсиджуватися у обороні. Хоча, ми доволі сильно пошматували Нургу Кугату армію. І по ідеї в нього запаси мають закінчуватися. Давайте чисто оборота качаємо. Щоб тут пошвидше нурглітська чума пройшла. Так, тут це все є. Тут беремо таран. Продовжуємо осаду. Лорд в гарнізоні не рухався, він і не має рухатися. І, в принципі, все.
Так, 78 хід. Поселення в облозі. Не проста перемога, я в принципі так і думав, що буде. Золото забираємо з цього. Далі. Так, місія виконана. Це яка з... А, вбити ворогів у битві. 5000, окей. Все, тут трошки відновилися, ще умудрились на ворожих територіях. Розгромна перемога. Ну, тут одні гобліни. Так що не дивно. Так, це діло є. Отримав купу послідовників. О, золото. Золоту шахту отримали. І ще беремо це. Так, і якась із провінцій, до речі, хоче повставати проти нас. Так, тут що? Тут. О, через три ходи можемо ще одного коваля набрати. Винайняти. Тут. Винищувачів прям набирати ми не зможемо. Щоб з усіх провінцій так вишкрібати. Так, і так, як це з ковалями і з інженерами. Давайте на... порядок. Внутрішній. Так, це є. Далі. Тут я не буду, напевно, сіпатись поки. Хоча. Можемо взяти дворфа, спробувати. Чи сильно в нас... О, зрозуміло. Там армія Тамурхана. Назад. Навіть не будемо рипатися тепер. Раз тут Уорд Тесак є. Ще й з унікальними героями. Так, з кампанії Тамурхана. Ідемо знову туди. Тут, в принципі, він зі всім справився. Поліпшимо звичайних вояк. Далі. Я не знаю, як варіант, можна взагалі пересивнути, поповзти на пацюків. Вони мене бісять трошки. О, тут навіть відправили розвідника Касховіти. Хоча це ще один фронт відкриє. Чи з іншого боку. Напевно, зараз просто беремо і пливемо через по морю, забираємо причал Дехарко. Як на мене, має бути непогано. Так, тут що? Останки тримаються. Наше поселення забрав Тамурхан. Зерус. Коротше. Кресло війни, вихід. Камінь виклику. Останки про це подбає... Ладно, гроші навіть не буду знабирати. Останки про це має подбати покраще за мене. Так, вершина Хуртовини. Хоча ні, це вже ціла ця провінція. Але це хай ще залишиться в неї. Тут я поки нічого не зроблю. Вершина Хуртовини, це... Ага, ось. Це прийме на себе удар першим, якщо останки десь дінеться. Так, далі, наступний. Валарі. Робимо тут укріплення. Так, ну давай, захоплюй. Все, я ще пропустив вже. На нас дінчити вирішили напасти. І в ітозі ми нічого не втратили. Якщо подивитись на армію. Всі живі, здорові. Так. Чи хтось хоче з мене поторгувати, може? Мені треба ресурси. Ні, ніхто нічого не хоче. Навіть Оракули Дзінчі більше не хочуть з нами дружити. Ну, вони хотіли перемир'я. Після того, як я розгромив їх армію тут, то вони захотіли сильно перемир'я. Так, це ми зносимо. О, до речі. Кількість героїв 2 плюс для ковалів рун. Можемо зараз набрати тут двох ковалів рун. Ну, як буде гроші, а вони в нас є. Впевненість, бойовий дух для всієї армії, витривалість. Давайте впевненість візьмемо. В житті нема, то хоч тут буде. Це діло є. Далі. В принципі... А, я хотів на руни щось подивитися, нам вже це треба вкачувати. Так, виснаження для ворогів, коли беремо в осаду, в облогу, прекрасно. Ще один рівень, і в нас буде перший... Безсмертний коваль рун.
Так, і тут. Стоп, це не те. А, це там. Можемо охоронця з нього зробити. Вартового. І він буде дуже бафати лордів і героїв. І все ж таки одного такого із собою таскати. В принципі, окей. Давайте зробимо це. Одного такого можна все ж таки брати цей стек із ковалі рун. Так, тут що? Руна гніву і руйнування? На вибух. Так, тут я нікого поки підозрілого не бачу нігде. Мені цікаво, якщо я пройдусь трохи сюди. Армії тут немає? Я можу спробувати захопити це. Щоправда, тут трохи армія постраждає від цього діла. Якщо я захоплю це, захоплю це. Було б непогано захопити горбату спину або сіру відьму гори. І тут захопити вартівню Торяком. І в нас буде більш-менш закритий тут фронт. Тому що володарі жару на нас не поспішають нападати. Не знаю, що вони голові твориться. Але мені це на руку. Окей, лорд не рухався. Лорд не рухайся, залишайся тут. Так, інженери. Інженер, просто апнувся цей рівень. Тут я тепер іду через цю гілку на збільшення шкоди. Вони тепер стріляють далі і більше шкоди наносять. В принципі, я ж хотів інженерів в Молокаї віддати повністю. Але дивлячись, де знаходиться Молокай, то, походу, не доля. Так, 79-й хід. Забираємо третє поселення з іншим. Це воно моє. Ще одне поселення, і з триклятою пташкою можна покінчити. Він, по ідеї, зараз якраз і з'явиться тут знову. Так, тут його. Що ти робиш поза межами? Дивно. Так. Тут, до речі, по технологіям ми вже те, що я хотів, це утримання мінусується, це більша кількість закреслюючих образ на військо. І тут швидкість перезарядки для артилерії. Якось так. Так що я вернувся знову на гільдії. І тут підлаштував дальність пересування по мапі кампанії, відновив підземних шляхів, яких у нас і досі немає, але це таке не головне. Тут таке другорядне, знову ж таки. Але. Чи є тут, до речі, кількість станів? Стоп. О, плюс до кількості квателів рун. Через 7 ходів буде плюс 1 до кількості і плюс 2 до ранга, яку ми винаймаємо. Окей, в принципі. Прекрасно. Так, тут. Лорд не рухався. Торек. Дражат попільний. Ай, ти ж пришмандовка така. Так, все. Відправляємо ще одного сюди. Коваля рун. Є. Далі, тут. Ого, скільки тут героїв повилазило в нього. Так, і виходить він сюди тепер. Цей? Жадан Чорний, армія. Окей, пробуємо. Що в нього тут по армії, до речі? Вежа Горгота. А от в нього тут, до речі, тут уже не губліни, а дворфи на обороні. Єдна поразка. Давайте візьмемо Богу. І ось тут цей просто, блядь, скрак Азула стоїть і чилить весь час біля цих територій. Не нападає, не грабує. Ніхера, просто стоїть, типу, такий, мені прекрасно. Мене все влаштовує. Так. Торек не встигне відбити вороту жара. Котрі просто як бадмінтоні ми одне одному перекидуємо. Так, до речі, можна винайняти кого ще. Так, швидконогі ковальрун. Стародавній, атака. Фізичний опір. Давайте фізичний опір будемо брати. Подивимося, що там далі буде відкриватися. Потрохи.
Так, так, так. Ракадрін тут нормально все. Ладно, поки нічого робити не будемо. Так, далі. Ворт у гарнізоні не рухався. Ворт у гарнізоні і не має рухатися. Все, от тепер можна спробувати. Куган ще, правда, виліз. Припизда щита. А, я навіть коли просто стою тут в обозі, з мене спадає здоров'я. А з них ні. Окей, просто буду чекати тоді. Так, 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 далі, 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 далі. Тут у нас ось цей лорд. Відправляємо сюди. Перепливай море. І ось сюди в поселенні. Так, ну, у нього тут армія хоч є, але я думаю, він нападе раз, а потім намагається другий раз і не зможе пробити захист наш. Тому що в нього як трохи мало. Так, це наш ще є. Тут обугові машини. Лорд не рухався, хай не рухається, все. 79-й хіт, закінчуємо. Все. Це що таке? А, це на Унгріма. Серйозно? В нього тут діє квест? Якось так епічно показали його. Так. Ми б'ємо Дзінща, а нас б'є Тамурхан. Все, володарі Жардука знищені. Мінус один геморой. Все, добиваємо останнього Дзінщіта. Я сказав, добиваємо останнього Дзінщіта, молокай. Мене скоро буде око сіпатися таким чином. Все. Фракцію знищено. Мінус дві фракції хаосу. Так. Давай що? Оборонний союз, до речі, воно хто не хоче. Давай, що, фортеця очей? Забирай собі. Вона мені ніяким боком не вперлася. І давай мені гроші. А Малакай, ставай у режим табору. Є. Так, мені цікаво, а вона воює з Тамурханом? Не воює. Прекрасно. Отже, я віддаю її поселення. А Тамурхан обламує собі зуби. Виварення кісток. Ладно, не буду нагліти. Просто забирай. І-і-і. Стадель кривавого вітру. Все, забирай. Прекрасно. Все. Тут знизиться хаос, тут буде контролювати це Катай. І йдемо сюди. Так, до речі ж, Малакай може собі поліпшити до 5-го рівня вже. Вкритий рунами корпус. Ось так і зроблю. Най буде. Зможемо ще швидше пересуватися. Так, ти-ти-ти-ти-ти. Торек. Торек-торек. О, ця паскуда вирішила не нападати. Це, типу, окей. Але тут є інша паскуда. Котра нападе зараз. Так, а тут треба нам понабирати війська. Це все робимо. Так, гора Горго, це нам взагалі не потрібно. Це переробимо все. Так, як варіант, він зараз попереться на шахту Горгота. Розіб'ємо ось це військо, і можна буде запросто відправити когось сюди. Як варіант, що Торек і Унгрім поміняються місцями. Унгрім піде вартувати тут території, а Торек піде ось тут загрибати поселення. Чому би ні? Так, тут. В предків? А, точно, там же у нас поселення захопили дзінчицьке. І там вже було ця для ковалів рун поліпшення. Я вже й забув. Так, ладно, так. Це сюди. Ховайтесь в поселенні. Скоро через три ходи прибуде підкріплення. Будемо виставляти піздюліни їм. Так, ти не швидуйся. Не присвоєні навички кому? Винищувач драконів.
А, це Унгріма. В принципі, особисто гілка хай качує. А сам Унгрім, мені страшно дивитися, як він вкачений. О, до речі, нормально вкачений. Не найгірший варіант, який міг бути. Так, Габуан Клятви. Король винищувачів. Абсолютний опір 10. Прекрасно. Кращого і лише бажати залишається. Так, демони хаосу, норські воїни хаосу. Графство вампірів, зелена шкіря. Ні, це все не підходить. Особиста гілка тут ще є, але це не винищувачі. Хоча, в принципі, в нього і є винищувачі. Сила пострілів буде більше. Візьмемо. Тут у нього дуже сильно вистачає піратів винищувачів. Так що най буде. Так, тут це все є. Окей, закінчуємо. Наче нічого не забув. Абсолютно не розумію штучний інтелект. В нього тут... Ага, в нього тут обліни. Він поперся на це, все розгромна перемога. Ми навіть нікого не втратили. Ну, окрім гарнізонних військ. Дивна дичка. Але що поробиш? Так, все, тут все пройшло. Все, геть. Жатан чорний? Він єдиний, хто вижив. Так. Як я і казав, Торик, напевно, іди за ним. Тут буде в нас місце одне, і на його місце візьмемо коваля. Все, вбій. А, він навіть не чекає. Ну все, я думаю, от зараз, коли хоча б одного я прибрав дворфа, то вже їм буде не переливки. 2000 золота з одного лише лідера зішкребує. Непогано так. Так, сюди прися. Торику. Сюди. Так, і відправляємо нашого Унгріма чатувати ось тут на ворогів. Подивимося, що вийде. Так, тут можна якраз зробити майстерню рун, зброярню. І якраз на ресурси. Так, далі. Ну ось, ритуальні бойці, опір пострілом для винищувачів і стілювання з утриманням. До речі, має бути непогано. Ха, дивно. Не отримав якоїсь бонусу такого по монетам, але ладно. Так, далі. Ти. Окей, в принципі, вкачуємо свою здібність. І супротив ворогам із жахом. Так. Обираємо ще військ. Тут, в принципі, також можна вкачати собі на відбудову. Торек 30 рівень, непогано доволі. Залізна воля, о. Відновлення втрат для цього лорда. Ну, сам лорд хиляється швидше, хоча він і так хиляється непогано. Все, у нас безсмертний ковальрун. Прекрасно. І на проти атак візьмемо собі руну. Так, тут також... Качали максимум по активним здібностям. І ковальрун, рун, що тут є. Амортизація і зниження обладунків для ворогів. Хоча можемо ось це. Візьмемо краще загартувати броню. Так, і тут ще новий ковальрун. Можна, до речі, їм розвідку качати. А хоча краще по накатаній будемо. Так, а ти нічого не вкачав. Ладно. Так, 4 ковальруни вже є. Прекрасно. Так, тут. Все. Нічого Молокаю не заважає, щоб піти і наваляти Тамурхану. Або Тамурхан зараз наваляє нам. І одне, і друге, як варіант. Так, секунду. В тебе в майстерні нічого немає. В тебе тут нічого немає. Тоді краще постій і віднови втрати. Або. Виганяємо цих трьох чувачків. І на їх місце беремо довгобородих. З духа Грунгні. Все. Має спрацювати. Скільки вони вартують? 490. Не вистачає нам золота. Щоб знову винайняти. Так. От артесак. Давайте на випередження, може. Спробуємо зіграти чи ні. Один хіт нам не вистачає.
Я сподіваюся, він може в облогу зараз візьме цей порт, а не буде пертися. Ладно, балоночки, це все, закінчуємо. Ха, я явно недооцінив китайця. Він дуже стрімко і чітко позабирав усі території огрів. А зараз трохи не про це, зараз про те, що... В принципі... Нургал, Кугат, свої армії поверся сюди. Ось, перебив мої війська, а в ітозі захопився поселення Лотар, Тесак. Ну, тоді у нас є інший варіант. Тут є причал Дхарко. Все однак. Так, тут. Тамурхан. Залишимо тебе на кінець. Зараз, що тут Унгрім? Що він має справу де з ким? Ек-Огді. Тут нікого немає. Я тільки позабирав ці території. Так, Унгрім. Торик, давай сюди. Ага, тут в нього одні гобліни. Прекрасно, ми це точно заберемо. Тут ще поселення, походу, одне чи два є. Скільки тебе взагалі поселень залишилося? 12. А скільки залишилось поселень у цього чорта? 2? 2. Забрати 2 поселення і вже буде набагато легше, чим з цим чортом битися. Так, по ідеї, я маю його перемогти. У нього тут гобліни одні з орками. Це діло є. Відновлюємо втрати. Якщо я роблю ось так, то я добіжу до міста. В місті що? В місті Семеро є 7 загонів, а в нього тут самі лише дворфи. Окей, я напевно зроблю ось так. Хай він на мене загриться і буду набирати тут війська. Пам'ятаю, я так само робив, коли з Імірком грав. Так, далі. Молокай наостанок. І тут наші і все. Так, давайте на кінець сьогодні займемося Тамурханом тоді. Так. Готрик? Чи Тамурхан, мені цікаво, хто кого наїбне? Вбій. Ну, до речі, авторозрахунок на нашому боці абсолютно. Окей, давайте що. Для винищувачів отруєння атаки. Удар з розгону для Готрика. Це сюди. Логічні атаки, в принципі, так у більшості є. Полум'яні атаки. Тобі тоді. І. Зменшую атаку в ближньому бою, ось тобі. Так, ну що ж ти, обранець Нургла. Що в тебе тут по військам? Мікрофон вимкнений? Вимкнений, ура. Яка, коротше, некрасива лава. У нього тут є чумоності. У нього тут є воїни хаосу з дручною зброєю. Почвара звір Нургла. Кайзик забруднений. Все, не ори. На вуха давиш. Звичайно ж, нурглінги. Пестоготи. Сам він на прекрасному жабу-драконі. Давайте ми якийця. Так, наїздники на колісницях. І наїздники на жабах. І просто жаби. Окей. А в нас ми все ще повзаємо з цими гарматами з першого умовного акту. У нього, стоп, у нього немає? Ні, у тючі загони аж 2 є. Окей. Так, стаємо сюди. Захист від дальнього бою. Так. Сюди йдемо. Пояснювальник відмога. Коротше. Гармати разом із Молокаєм. Ось так.
Так, по ідеї він ауру має скидувати на всіх. А Фелікса... Ось. То вони швидше божні бій і артилерія. Замолокаємо. І одразу пішов у нас магія летить. Полетіли туди жабки. Так, окей. Дальний бій вмикаємо. Для гармат. І вони відразу непогано навалюють. А спробуйте на потім Мурхану. Мені цікаво. Вкрай непогано. Вже втрати в нього є. Сюди відправимо месників. А сюди герою. Хай займаються цією бісовщиною. Угу, Кайзек рахується як дуже велика небезпека для... Справді велика небезпека. Бафаємося. Ну і ми не пальцем рабуні. Так, бафаємо союзника ось з цим Феліксом. Ху-ху-ху, ви це бачите? Він його просто ізнічтожає. А чого? Чого такий тільки що удар був сильніший? Артилерія, від чого в них стільки хпешки знялися? Дивно. Так, артилерія вже повністю знесла Тамурхана. Тут. Слеєри, давайте в атаку сюди. Ага, тут також слеєри були ось ці. Ну також постраждали. Фелікс! Господи, герой нашого часу. В атаку. Ху-ху, він одним ударом більше третини зніс. Ну, менше третини, але ладно. Відходь, Фелікс. Ти тут не виживеш. Ладно, гармати продовжуйте тоді. Ось ми і дізналися, що сильніше Тамурхан. Так, тут що? Тут слеєри трохи піздюни охоплюють. Крутіться. Так, і викликаємо підмогу. Так, Гарагрім, відходь. Тамурхана ми зараз приб'ємо з гармат. Триста, сто. Відновлює ХП. Падало таке. З нуля до 2000. Яка жахова регенерація. Це, здох. Ворожий город здох. Ці якимось чином тут також живуть. Хоча також маю здохнути. Прибуло підкріплення. Стріляємо. Прекрасно. Все, і вони потрохи розпадаються. Окей, я очікував чогось кращого. Від обранця Нургла. Дивно, що у нього така армія трошки... Не трошки пососна. Все. Вони чекають. Він хотів нас перемогти ось цим. Так, усе, здох. І гроші ми теж багато отримали з цього. Якийсь пососний. Водор. Учинка. Так, окей. Кількість героїв плюс 3 для всіх героїв. І глобальний набір плюс 1. Насправді, це такий полований бонус. Можна просто фармити. Своїми лордами, щоб у нас було більше героїв. Так чи інакше, ми можемо тепер тут наймати, по ідеї... Ковалів рун? 8 штук. Було 5, стало 8. Так, захист. О, швидкість дослідження. І вартість будівництва місцевих споруд мінусується. Прекрасно. Мене влаштовує і одне, і друге. Так, це все є.
Ладно, тоді ще пару ходів зіграємо тоді. Я думав, це займе трохи більше часу і буде трошки більш небезпечно. Але вийшло доволі простенько. Так, гідна поразка. Все ж таки він дістав нас. У нас, в принципі, є ось ці очівочки. І можемо спробувати винести йому летючі загони. Дальновійників у нього не те, що багато прям. Він сам доволі в нас вбивчий унгрім. А в них дрожат. Так, мапа доволі незвична. Окей, нам треба якось не здохнути тут. Було б непогано. Окей, в принципі вона доволі вузька. Щоб тримати облогу, оборону. Давайте спробуємо, що з цього вийде. Так, месники. Перша група. Далі ви друга. І нормальні стрільці третя. Ну і герої четверта. Ви давайте сюди. До речі, їх найбільше. Ну, або вони так стоять. Вони, напевно, так стоять просто. Далі. Ось це. І герої також давайте сюди. Десь наперед. Так, ближче до краю. Прийдіть. Можна пришвидшити. Джадж! Пішла магія. Нашим героям. До речі, 21-й, 21-й. Що там рівень. І напевно, нам стояти в обороні сенсу немає майже ніякого. Та через те, що у винищувачів дуже маленький радіус атаки дальнобійний. Так, дебаф накинули. Куди за секунду? І у нас нічого такого прям глобального, щоб атакувати, немає. Ну давай, нападай на нас. От курва, пішов на наших стрільців. О, прекрасно. Сівся. Активуємо здібності. Так, все. Орда ворожого зараз розносимо. Не те, щоб нам це прям якусь перевагу суттєво дало, але... Пішла артилерія в бій. Тут ламії нас розносять. Окей. Неприємно вкрай. Це все дійство. Так, ладно. Давайте ламі хоча б знесом їм. Все, одна ламія тікає. Всі тікають. Уорд тут трохи тримається, в принципі. До речі, можемо спробувати Уорда. Сейвити і вистрілювати по ним. Ну, б якогось рунного майстра прям прекрасно було б накинути, але таке, що вже є. Думаю, є сенс пришвидшити. Однак це нам нічого тут особливо таке не дасть. Так, ну я ж вам... Не, ладно. Не, я їм наказав сюди стріляти, вони стріляють все однак на Мантікору. Чи що у них тут таке тілець небесний? Не, ладно. Пішла магія, убій. Тут
Пробуємо щось ще вдіяти вордом, але навряд чи щось вийде. Може хоч залізного демона їм винесем. А, все, вони тікають. Рабочики, рятуйте їх. Ідеї мають вижити. Все, ламія тікає. Залізний демон. Давай не відправся до пробатька. І в бою небезпечний, і на автобою. Сильно погоду строїть. І все, кажись, звезду з ним зараз настане. Все, думаю, це кінець. Нара вони швидше ще. Роздихають всі, і це кінець. Ну, Грим ще живий. Якимось чудом. Займись ним. Може, хоч кільця цього б'єш? До речі, як варіант, що і справді вб'є. 500 хп зносить зараз. Не вбив. А де тут вони? А що вони тут роблять? А як їх сюди закинуло? Ладно. Це глюк якийсь? Це, походу, глюканула гра. Їх якась із цих почвар занесла на самий верх. Якби це на час було, то може нам би це якимось чином навіть допомогло б потриматись подалі. Хоча я сумніваюсь, пройшло все на всього 10 хвилин. А нам би хвилин 50 треба було протриматися. Все. Що ми змогли зробити? Да, толком нічого, крім того, що винести сильного мага, одну тючу почвару і гоблінів-лучників. Навряд підкріплення підіспіє під це все діло. Так, забираємо поселення нурглітів. Окуповуємо. Є. Певний нападник, нахабний. Так, тут виконали ще декілька квестів. Окей, що у нас тут ще є з такого особливого? Він не йде в атаку. Ти, падло, зараз мене грабуєш? Ти зараз серйозно? Ти всрався. Так, тут ніхто нічого не хоче, окрім військового альянса. Ладно, не суть. Тут об наші сили самовбилися дворфи колосицькі. Забираємо. В принципі. І все, залишилось одне поселення, і мінус один дворф хаоса буде. Залишиться тільки цей припизнутий. Ну і ще цих трьох винести. Я впевнений, тут буде доволі проблематичненько. Так, стрімкий удар, ще два рівня і буде... Можна буде стрімкий удар використовувати. Окей, все, тут я нічого не буду акцентувати уваги. Але буду вкачувати так само, як і іншого рунмайстра. Так, Молокай. У нас там є одна невирішена проблемка. От з цим от лентюхом гівна. Забрати наше поселення. Наступний хід вийде. По ідеї. Так. Він зараз що буде робити? Шахта Горгота. Тут трохи є війська. Серйозно? Я можу відразу завербувати знову Унгріма? Це дуже дивно. Походу трохи глюкануло. В грі щось. А, ладно, мені все на руку. Винищувач драконів. Тут хіба ж можемо його найняти? І тут також нікого такого найняти ми не можемо. Щоб за один хід. Окей. Хоча б трошки він зараз знов дасть відсіч ворогу. Хоча як варіант, що вони не підуть на мене, не маючи повних сил. Але я думаю, зараз нападуть все ж таки. Так, Молокай, тут. Давай я тобі нарешті цей вентилятор до пропелери. До поліпшуємо.
Відновлення втрат. Це насправді не дуже то і треба вже. Утримання, а от утримання мінус це те, що потрібно. Так, а тут. Розмір кого впливу. Окей, беремо. Раз вже розщедрилися, то давайте до кінця. Окей. Начебто все. Ігор не зрушив з місця. Не знаю, може я просто пожалкую? А, ні, не встигаю я залізти в армію. До речі, про героїв. Швидконогі, витривалий. Беремо фізичний опір. Окей, ага, ось. Могила Анурела. Далі фортеця Ворах. Здається, десь тут має бути. Мені цікаво, чи він драконів тут забрав, бронещащурів. По ідеї ж так, мав би. Так, шахти Горгота в обозі. Окей, він не відразу нападає. Розгромна поразка. І ми йому нічого не зробимо. Перешкодити тільки можемо поповнення втрат. Таке собі, чесно кажучи. До одного місця. Хіба що можемо тут когось взяти на те, щоб відволікти його увагу. І відправити сюди. Наступний хід. Далі. Далі. В принципі, можемо зробити ось так. Навіть хоч тут є втрати, але не суть. Він тут не встигне нічого винайти путнього. Так що перемога буде за мною. Так, а тут забираємо Валарі. Поселення було 4-го рівня. Зараз вже буде 2-го. Доволі швидко він ще відновився, кажу я вам. Поселення в це 2-й рівень. Прекрасно. Пустили на саме дно його. Так, це все діло є. Ви тут залишаєтесь, рудні майстри. Лорд в гарнізоні не рухався. Лорд і не має рухатися. Лорд краще хай найме собі війська. Додаткові. Зараз. Тільки в Унгріма треба їх прибрати тепер. Він і не винаймає, і нічого іншого не робить. Мені цікаво. Ага, я з ним можу конфедерацію заключити просто так. Якщо я Карак Азулу, віддам одне зі своїх поселень. Ось те, що найближче, і частина його. Наприклад, стовпи Грунгні. Стовпи Грунгні. Військовий союз. Військовий союз, приєднатися до війни проти... Проти кого взагалі? Червоне, легіон Асгора. І я накину ще грошви зверху. Окей, він прийняв. Все, плюс один союзник. Бери свою сраку і тягни... Ага, не хоче тягнути, ладно. І тягни сюди. Сюди виставляємо. Цих дворфів. В принципі, тут нічого такого, що я хотів би взяти, прям немає. Тут. Добуваємо. Дражата попільного. Стоп, чи жетана чорного? Щось попутав. А попільний якраз залишається на останок. Все. Чи не все? І в нього ще тут ще десь армія залишилась. Ні. Ну, раніше поселення не залишилось. Ага, стоп. Ой, блядь. Приперлися до нас. Кляті фетишисти. Приперлися до нас. Прикляті скавини. І поселення моє тут... А, до речі, знову Унгріма можу винайняти. Так, Молокай тут далі просувається. І
Останки, до речі, також захопили два поселення. Вона тут собі не сидить приспокійнісінько, захоплює. Це мене вкрай радує. Далі вона йде куди? Ага, вона вертається. Вертає свої армії. Ну і так то доволі непогано. Цей на Азазель намагається звідси вилізти. Поки що безрезультатно. Вона намагається захистити свої території новообрані. Новопридбані. Тут. Ельспет. Все, орків тут немає. А, Марінбург все ще живий. Воу. Звідси вибили норскійців, звідси вибили орків. І походу вони скоро попруть на півострів. Окей. А тут у нас звездець, як я бачу. Так, рунний майстер. Це рунічний удар є. Під кінець захист фінальний. Так, і майстер старанніх знань. Ось. Та сама здібність, про яку я казав, що якщо він в ближньому бою, то в нього зменшується кадешка на усі руни взагалі. Так, далі. Так, більше шкоди вам треба зробити. Щоб ви могли у випадку чого вигашувати ворожих сильних ворогів. Так, а тут збільшуємо силу пострілів для союзників. Все, думаю, на цьому поки призакінчимо. Герой не зрушив місця. Ну і так і буде. 86-й хід. Посередньо обозі. Все. Тепер правильно. Конфедерація. Ага. Ця сучка вирішив конфедерацію замутити. В нього буквально залишилась лише ось ця одна... Ось це один полководець. І ця гнида отримала через це додаткового легендарного лорда собі. По суті. Вперед тоді сюди. Усі ковалі рун. Також давайте сюди перекидайтеся. Так, тут. Набираємо війська. Принаймні для утримання на місці ворогів. Тут Dragon Slayer уже відновився. Окей. Так, далі. Що тут ще можна взяти? Глобальний набір плюс один, місцевий набір плюс один. А тут ранг завербованого лорда плюс три. Тани ні. Винищувачі драконів. Інженери. Беремо інженерів. На плюсик візьмемо зараз. І. В принципі, по суті, ми винищили все ж таки. Тутешнього дворфа. Але не під нуль. Так, все, союзник тут якось метушиться потрохи. Окей. Наше поселення в руках у людей. Це сумно. Але що зробиш? І тут поселення в облозі. Хто його взяв облогу? Тамурхан і Кугат. Два в одному. Дві херні. І напасти я не можу, бо один допомагає іншому. Красно. Так, плюс 12 для пострілів. Ладно. Де ти, Молокай? Ще що він зробить? А, останки я захопив ще одне поселення. Я думаю... Вона тут впорається сама. З тим, що залишилось поселенням. А я відправлюсь сюди. Але, напевно, зараз просто розіграю битву. Телепортуватися. Гідна поразка? Ооо. Незвичайно. Зацікаво. Пробуємо. Так, ага, тобто ми вирішили прям
Ми прям полізли в... Прям до демонів у їх царство хаоса. Прям до самого Корна. Окей, це має бути весело. Це не буде весело. Так, давайте героїв відправимо. Трьох ось сюди. А тут спробуємо перегородити гарматами. Змолокаємо на парку. От зараз вони мають непогано так їх понастрілювати. А решта, я не знаю, що врешті робити. Дивіться. Так, групуємо. Мені цікаво тільки, звідки полізуть вороги. Так, накидуємо по ворогам. Ось так. Так, на них діє? На них діє. Прекрасно. Все. Від них нічого не залишиться. Прекрасно. Так, далі. Тут. Вороже підкріплення наближається. Відправимо сюди месників тоді. І дирижабель сюди відправимо. А тут будуть стояти на готові звичайні наші вояки. Треба буде їх зробити ось так. Щоб вони агралися. Верніше, вороги на них агралися. Ну що, що ваші хвалені хорніти? Все, кінчилися. Так, все, переставайте стріляти. Хай займуться їми дворфи. Звичайні вояки. Так, бафаємо союзників через Фелікса. Дебафаємо ворогів через Готрика. Хірачимося тут одним словом. Ага, тут приперся ворожий орд. Вбити падло. Так, стоп, все. Не стріляй. Так, цим ділом ми займемося. Так, тут демона ми прибиємо зараз. Так, ще прийшов тут подрібнювач душ. Окей. Так, секунду, з цим вони мають розібратися. Гармати трошечки. Ось так станьте. Дирижабель сюди. Так, це сюди. Намагаємося відправити вояк. Так, далі. Можна стріляти. Сюди. І сюди. Так, дирижабель прийшов? Прийшов, молодець. Стріляй по ним. Охоронців, до речі, ж начебто немає дальнобійних. А, ні, стоп, є. Точно. А, зрозуміло, Фелікса відкинула. Тут вони потроха зробили з корнітів, вони навіть не встигли добігти. Більше йде. Написано, що більше йде ще. Тільки я нікого не бачу. Так, все, гармати переставайте стріляти. Забороняємо срати і стріляти. Ось це чудо, ви за нього говорите, що воно йде? Що, бо я тут більш нікого не бачу. А, вони дійдуть, ладно. В
Ладно, ну всі, хто були тут, все поздихали. Ага, і вони вирішили піти сюди? Виключно. Так, стопе. Цікаво, чи кажані вони переб'ють фурії. Так, непогано так. А, і ті, хто були за ними, вони понахерачували. Все, дістали все ж таки. Падли. Так, ці розсипаються, все, фурії здохли. Займіться ними. Понятно. Вогонь. Ну, вогонь. Ласка. О, все, втирають. Половину знесли. На цьому файно. Це. Так, момент. Призупинилося. Тут можна посилити всіх і дати відновлення втрат і відновлення боєзапасу. Так, і тут можна що? Ага, він б'ється з дирижаблем. Ну, б'ється з дирижаблем. Один біс. Так, є, це було дивно, але ладно. Так, знову бафаємо союзника, щоб він не здох. І підбафуємо, в принципі, герою. Це. Ворд ранений. Це. Це насправді було весело. Героїчна перемога, ладно, хай буде героїчна. Так, ну, MVP-шки цього бою точно стали гармати. Котрі перебили десь більш половини цього всього гадства. І, в принципі, герої з шукачами погибелі. А ось ці от просто я їх і не використовував. Так. Краще взяти відновлення втрат. Це перемога над Корном. Це все діло є. В принципі, квест можна вважати завершеним. Не знаю, чи взагалі робити квести ось ці. Можна, в принципі, почати ось цей квест. Проти... скавенів. Тільки треба бажано щось собі покраще взяти. Руна Тунгні буде здібність у нас. Активна здібність, поліпшення, базова атака, бронебійна атака і опір фізичний. І розколоті атаки дає. Типу, окей, ладно. Починаємо це діло. Все. Але це вже на наступний раз. Як бачите, доволі швидко все перемінилося в кращий бік. Дворфи розбиті. Норска без змін. Але сюди, я думаю, дуже скоро навідується імперці. Північ майже повністю захищена. Тут лише опліт. Господи, зосередження невеличке слони шитів. Але то не є страшно. Наша васальша останки доволі непогано справляється, насправді. І виходить, що взагалі тут?
У Тамурхана. Ой, у цього. У Кугата два поселення є. У Тамурхана сім. Типу, це не те, що справді дуже багато. Все ще залишається найбільшою проблемою. Це ось це дворфійське нещастя. Дворфи хаоса, котрі тут мають поселення 14. Стоп, скільки? 13. Але ладно. Я думав, ще буде проблема з ограми, але як ви бачите, огри тут із їх купи поселень залишилось майже нічого. Та і та те. Що ж, на цьому я з вами прощаюся. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. І на нас іде Сфонеш. Всім кра, бувайте!